Тепер це не просто покупка в епіцентрі, а допомога закупити бронешвидкі та реанімобілі. Також можна зробити свій внесок безпосередньо на касі. І навіть онлайн на сайті «Епіцентр». Давайте разом врятуємо тих, хто рятує наше життя. Разом ми неймовірна сила. Ми можемо вміло грати, шалено вболівати. Тож давайте ще й потужно допомагати для нашої спільної перемоги. Рятуємо життя. Благодійна ініціатива компанії «Епіцентр». Приєднуйтесь.